Всім привіт! Сьогодні покажу, як елементарно, просто і швидко приготувати за декілька хвилин печиво до чаю. Готувати його не складно, з цим справиться навіть дитина. Для початку нам потрібно буде розм'якшене вершкове масло кімнатної температури або можете розтопити його в мікрохвильовці. Додаємо до нього цукрову пудру, один жовток, зразу всипаємо сюди какао, в одній чайній ложці кип'ятку розчинити одну чайну ложку розчинної кави. Додаємо цю суміш також сюди і ставимо на перемішування або просто виделкою. Коли маса стане більш-менш однорідною, додаємо сюди борошно. В пару заходів. Виходить таке м'яке еластичне тісто, яке треба упакувати герметично в якийсь пакет харчовий і відправити в холодильник мінімум на півгодини. Далі формуємо невеличкі кульки, такі приблизно як волоський горіх, може трошки менше, можна їх зробити трошки продовгуватими. І звичайною зубочисткою я роблю такі полосочки, щоб було схоже більше на кавове зернятко. Ставлю в духовку десь приблизно на 15 хвилин при температурі 180 градусів. І все, можна куштувати це просто, смачно і швидко. З вами, як завжди, був Кекс, друзі. До нових зустрічей, па-па!